стіна княжого храму. Колись це була фасадна стіна. Це був головний фасад. У ніші над входом ми бачимо фреску 17 століття могилянського часу «Преображення Господнє». Як ви вже знаєте, це була, це і є спаса Преображенська церква. Тобто Преображення Господнє – це храм свята цього храму. І от на горі Фавор постать Ісуса Христа в білих ризах, у білому одязі, який преобразився перед апостолами, і з'явилися два пророки Мойсей і Ілля. Вони обабіч Христа. Нижче два великі молитовні образи обабіч входу – Богородиця і Спаситель Ісус Христос. А навколо круглого отвору – ктиторський напис. Ктитор – це з давньогрецької мови, ктитор – будівничий, ктитор – це засновник. Ктитор – це людина, яка дала гроші на будівництво храму чи на відновлення його. Ктитор цього храму в 17 столітті був Петро Магнолій. І зараз читаємо цей напис, прочитати ми його не зможемо, він давньогрецької мови, але я знаю його переклад і надам вам зараз український такий варіант. Петро Могила, архієрей Божий, сій храм Господу Богу спорудиш, і розписав його перстами греків. Перстами греків ти, во славу, ти той, хто утримає зріт небес, і той, хто тримає земну тяжесть в долоні, збережи цей дім непорушним вовіки. Амінь. В рік від Різдва Христового 1644. Слова перстами греків, вони означають, що храм був записаний грецькими художниками, грецькими майстрами. Як там ще сказано, я випустила ці слова, розписав перстами греків і славу написав, яку ти визначально стяжав на всій землі хресним страждань. Про арки, ктиторська композиція, яку звичайно називають, ось там, о, звичайно її називають дар Петра Могила. В центрі на троні постать Ісуса Христа. Він сидить на троні, там написано «Цар царів та великі архієри». Праворуч стоїть святий равноапостольний князь Володимир, Володимир Хреститель. Ліворуч Богородиця, як молебниця за ктитора, а сам ктитор Петро Могила, він теж з лівого боку, от його постать, він стоїть на колінах, тримає в руках модель церкви Спаса. Але ми тільки що роздивлялися з нашою співробітницею і не змогли своїми очима це побачити, мабуть, вже дуже погано збережене живопис. От десь там він тримає таку маленьку церкву, модель церкви Спаса, і він підносить цей храм, дарує його Господу Богу. Князь Володимир зображений тут як небесний патрон, як фундатор давнього храму, тому що сам Петро Могила та його сучасники, вони були впевнені, що побудував цей храм саме князь Володимир. Але зараз дослідники не згодні, ну, вважають, раніше традиційно вважалося, що храм початку 12 століття, тобто часів Володимира Мономаха, але зараз кажуть, що ні, все ж раніше, десь кінець 11 століття, але тоді Матей Стрійковський в своїй історичній хроніці так написав, що побудував цей храм князь Володимир, так що він є небесний патрон, і він є ктитор, засновник, фундатор храму. Імена князя Володимира і Петра Могили поставлені поруч у ще один. Але цього разу, ви можете щось там прочитати, він виведений в старославянській мові. Сію церква создав святий і великий князь Владимир, во святом хрещенні басі. Понятих же многих і прозорений
ярості, екзархом святого Константина Невського престола, архімандрітом Печерським, влітом от Рождества Христова 1643. То есть тут задано и князь Володимир, и Петро Мамонтов. И від той давней княжей церкви залишились две частини православных каналов. Це північна частина, це колишня